Слава нації, шановне панство, і хто це з вас не знає пісні «Гей, глузді, червона калина похилилася». Інтрига сьогоднішнього нашого героя, власне, полягає в тому, чи справді він є автором цієї пісні. Тобто наш герой – Степан Чернецький. Щиро дякую за те, що ми маємо можливість вам розповісти про таких людей, які є дорогами нашого життя. Ці люди відійшли у вічність, але спадщина їхня і сьогодні творить нашу з вами реальність. Як же ж сьогодні без пісні «Гей, у лузі, червона калина похилилася». Отже, дякую вам за благодійну підтримку нашого проєкту, який завдяки вам став народним. Отже, Степан Чернецький. Кажуть, що він є автор пісні, що єднає з собою три епохи. Епоху 17 століття, епоху початку 20 століття і нашу епоху 21 століття. Чи справді він є автором тих слів, принаймні тих чотирьох рядків, які ми точно всі знаємо, і саме ті чотири рядки чомусь співає більшість наших сучасних співаків, але я пам'ятаю, що мій тато співав набагато більше, ніж чотири рядки. Отже, наше з вами завдання сьогодні дуже стисло – зайти в долю Степана Чернецького, поета, журналіста, воїна, театрального діяча, режисера і разом з його долею простежити долю України у дуже непростий період Першої світової війни, а потім Других Совєтів. Бо перші совєти і перші більшовики – це були, власне, ті потвори, які прийшли на нашу святу землю, зокрема Галичину, 1914 року. І саме в цьому 1914 році ця пісня, ці чотири рядки прозвучали. На екрані виведемо вам дуже зворушливі слова. Зазвичай наші студії про дуже серйозних постатей з дуже важливими націоцентричними завданнями. А тут перед вами буде дуже романтична, меланхолійна душа, яка дуже любила посидіти у файній кнайпі, при файній каві, при доброму вині, при чарівній панні і провадити ось такий природний для творчої людини богемний спосіб життя. Але якими долями? Якими дорогами, перепрошую, повела його доля. Тому, аби ви хоч трошки осягнули творчість цього чоловіка, про якого хіба що знає не широке коло філологів, зокрема літературознавців, на екран пропоную рядки із його знакового вірша, що відображає його світогляд. Невідомо, не випадково письменниця пані Надія Мороквас назвала свій твір про нього «Меланхолійний». Степан Чернецький. Вина, вина, дівчино, червоного, як кров. Хай п'ю за минуле, за молодість, любов, за мрії, що погасли від холоду життя. Зверніть увагу, яка гарна метафора. За мрії, що погасли від холоду життя. За вічний вип'ю спомин на вічне забуття. Не сталося забуття Степана Чернецького. Не сталося передусім через ось цю пісню, якій він повернув життя. Отже, хто він? Народився 21 січня 1881 року, тобто це то покоління, яке народило першу мілітарну українську силу на початку 20 століття. Нагадаю вам, що Євген Коновалець, який цю силу творив, був на 10 років молодший від Степана Чернецького. Народився в селі Шманківцях, тепер Чортківський район Тернопільської області. Був 13-ю дитиною, зверніть увагу, 13-ю дитиною у польсько-українській родині. У польсько-українській родині. Як тоді було йому робити вибір між поляками і українцями, коли українці і поляки на ту пору перебували особливих стосунках антагонізму і протистояння. Мати цього Степана Чернецького називалася Владислава Екгард і, як каже він сам, походила зі сполонізованого німецького роду. Зрештою, про це свідчить саме її прізвище. Микола був останньою дитиною із 13-х,
Коли помер його батько, батько був етнічним українцем, коли помер його батько, хлопчику було заледве рочок. Неважко здогадатися, що до 12 років він розмовляв винятково польською мовою, і звісно, що мати полька, чи та, яка походила зі сполонізованого німецького роду, виховувала своїх дітей у польському дусі, в польській культурі і в польській вірі. Віддавши свого сина до Станиславова, до польської гімназії, вона зробила вибір, звісно, що на польськомовне навчання. Він навчався в реальній гімназії, гуманітарній гімназії Львова потім, а відтак закінчив інженерний шляхобудівельний факультет Цісарсько-Королівської вищої політехнічної школи, яка сьогодні є нашою особливою львівською політехнікою. Особливою передусім, що там навчався Бандера, Шухевич, Катерина Зарицька, Петро Франко і, зокрема, Степан Чернецький. До речі, у документах Національного університету Львівська політехніка він був записаний дуже характерно – русин і греко-католик. Клас! Тобто він був записаний так, як батько. Бо тоді існувала традиція, коли в змішаних родинах народжувалися донечки, вони йшли лінією матері, і їм писали, що вони є полька і католичка, чи католичка наголос. І якщо це була чоловіча стать, то записували за батьком. Ось так і був записаний Степан Чернецький. На екран можете побачити, власне, його думку. Закінчував народню і середню, зверніть увагу, яка це група прикметника, польську школу, де навіть греко-католицьку релігію, навіть нашу релігію греко-католицьку, треба було відповідати по-польському. Чи не переживали ми з вами того часу, коли, навчаючись в радянських університетах, і я, наприклад, всі предмети ми слухали мовою окупанта. Але ми витримали, вистояли і не втратили свого етнічного вогню. Проте згодом він, той, який вчився в польських гімназіях, згодом робив зауваження студентам, до яких він прийшов відвідати свою сестру на вулиці Личаківській, вона там мешкала, в неї квартирували студенти. І ось ці українські студенти, почув Чернецький, говорили між собою польською мовою. Це його страшенно обурило. Так як мене страшенно обурюють ті, які ходять по Львову і москворотять. Їх не навчили навіть ракети. Так само був обурений напівполяк, напівукраїнок Чернецький тоді, що студенти, які проживають на Личаківській вулиці у його сестри, говорять між собою польською мовою. Тоді він сказав таке. На екрані ви можете прочитати цю думку і записати собі її. Слухайте, ви хто такі? Хто ви такі? Українці? А чого ж ви по-польськи говорите? Що знаємо далі? А знаємо далі, як казала сестра Степана Чернецького, що ці студенти більше ніколи. Між собою не спілкувалися польською мовою, тому що їм зауваження зробив український режисер, український великий поет, український журналіст, той, який працював у пресовій службі львівського магістрату. Все, уста замкнулися на мову окупанта. Попри те, що Чернецький мав технічну освіту, ми вже з'ясували, що це львівська політехніка, його магією була зовсім не техніка. Його магією було слово. Він належав до літературного угруповання «Молода муза», дуже популярного в цей час в Галичині. Це 906-909 рік. Це угруповання мало претензію ламати попередні традиції політично заангажованої поезії. Вони вважали, що «Молода муза» служить передусім естетству. «Молода муза» виникла на зразок подібної організації в Польщі, на зразок подібної організації у Відні. Але як смішно, коли тим молодим людям на плечі було покладено не 20 літ, а 40, то вони всі були переконані, що поезія і взагалі література – це не лише естетство. Це передусім виховання, це передусім зміст, а не лише форма. Проте тоді, коли вони були дуже молоді, вони вважали, що розривають ці традиції, які на ту пору активно демонстрував той велет, якого ми вмістити і сьогодні в наші голови не можемо. Я маю на увазі Іван Франко. Себто взаємини між Чернецьким і Іваном Франком
особлива сторінка. На екрані ви можете побачити, щойно ви, власне, бачили ці видання, якими була наповнена тоді Галичина. Сьогодні Галичина не є так наповнена різними часописами літературознавчого і взагалі журналістського спрямування, як тоді. Себто надзвичайно бурхливе мистецько-літературне і інтелектуальне життя. Він співпрацював у низці тих журналів, які ви можете спостерігати на екрані. Під псевдом Тиберія Горобця він виступав також знаменитим фейлетоністом. Це той жанр, який сьогодні помер. Або, можливо, я його не відстежую, тоді вибачте, що я так кажу. Він викривав владу, викривав, зокрема, польсько-шовіністичну владу у своїх збірках «Дикий виноград», «Квіти і бодяче». Зверніть увагу на цю гарну форму галицьку замість будь-яки. Є автором двох збірок, нариси і замітки з «Дороги життя» і з «Мого записника». Але щодо самої літератури, то, як згадує тодішній дуже популярний літературний критик ліберального спрямування, сьогодні я би була його першим опонентом, на прізвище Рудницький, про нього ми колись говорили, коли писали студію про Ірину Вільде, сам Чернецький ставився дуже недбайливо до своїх літературних творів, як до метеликів. От народився метелик, потріпав крильцями і полетів. Тому ця думка вагомого на ту пору Рудницького для нас важлива, і ви зможете прочитати її на екрані, що Чернецький літературою не журився. Повертаємо нашій мові це слово, бо сьогодні ми кажемо, не переймався, не сумував. Гарно, не журився. Писав вірші, польські та українські, навпереміну. Але коли треба було видати збірку, треба було визбирувати вірш за віршем, що десь валялись по його кишенях і шухлядах на клаптиках паперу. Ось вона творчість української богеми того часу. І так вийшли на ту пору три його збірочки. Всі ці три збірочки мають в собі оце слово печальне, слово сум. Воно сьогодні так разом з нами, це слово сум. Звідси меланхолійний Чернецький від пані Мореквас. Збірка «В годині сумерку», «В годині задуми», «Сумні ідем» і так далі. І ось війна. Війна впливає на наш психічний стан найбільшою мірою. Так само війна вплинула і на Чернецького. Саме напередодні війни Чернецький, як режисер театру «Руська бесіда», ставить виставу свого побратима Карманського, вистава про гетьмана Петра Дорошенка «Сонце руїни». Дуже знакова вистава про того гетьмана, який намагався врятувати Україну тоді, коли, здавалося, Україна втратила всіх своїх прекрасних європейських союзників. Тобто Україну було доведено до такої стадії в глобальній політиці, що вона знаходила єдину дорогу свого союзництва – це Туреччина. Тому не випадково саме Пачовський обрав за свій аналіз Дорошенка в п'єсі «Сонце руїни». Але перш ніж перейдемо до аналізу цієї п'єси і як там взялася Гейлузі «Червона калина», ми запропонуємо на екран вам дуже знаковий вірш Степана Чернецького, вірш патріотичний, на сьогодні також дуже багато патріотів розвелося. Дуже хочеться вірити, що це не піна війни, що це не ситуативна гра, що це не черговий політичний фантик, що це реально глибинні переконання. Бо без патріотизму жити на землі немає сенсу. Шукай те, що любиш. Тоді будеш там в повній гармонії. Так от він пише дуже цікавий текст, який для нього зовсім не характерний. Бо зазвичай його текст крутився навколо вина, навколо гарної панни, навколо внутрішньої печалі, навколо сердечних переживань, бо це молодомузівці. І ось тут раптом така сповідь їй, Україні, за яку ми сьогодні віддаємо життя. Мені здається, що цей текст цього поета звучить сьогодні особливо. «Що кривавих пісень тобі в жертву не ніс, а беріг їх у серці на дні, що вінків не сплітав з твого болю і сліз, прости мені, що не млів, не ридав, з почуття не просив». Хоч йшли дні і роки йшли грізні, що почувань своїх на базар не носив, прости мені, що до тебе приплив від чужих берегів. Йдеться про те, що говорив польською, писав польською, це чужі береги. Існував свої думи сумні, що домашнім богам поклонитись не вмів,
Зрозуміло, віра своя, прости мені. Я співець сумних дум, тихих мрій, добрих снів. Моє щастя спокій вдалині, що вино я люблю, і дівчата, і спів, прости мені. Такі вірші можуть писати тільки у час війни, і сьогодні пишуть їх також. Отже, а тепер повертаємо до цієї п'єси Пачовського «Сонце руїни». Степан Чернецький, як режисер цієї п'єси, вважає, що треба у цій п'єсі обов'язково замінити одну пісню. Ця пісня називається «Ой, не дивуйтеся, та добрі люди». Ви всі легко можете зайти до інтернету, написати цю пісню і побачити, що вона мала виразне антипольське спрямування. І це логічно, бо це було в часи гетьмана Дорошенка, який змагався з Польщею, одночасно змагаючись з Московією, знайшовши собі союзника Туреччину. Так от, Чернецький, намагаючись обійти цей непотрібний йому конфлікт у 1914 році з Польщею, вилучає цю пісню із п'єси, яку він ставить, і пропонує те, що ми з вами дуже добре знаємо. Гей у лузі, червона калина, гей-гей похилилася. Джерело тих рядків – це не витмір самого поета Чернецького, а насправді це просто знання Чернецького нашого народного мелосу. Тобто Чернецький знав розкішну пісню, просто приголомшливу, епічну, многоголосу. Таке враження, що уся Україна реально вийшла на кін битви з ворогом. Бо саме це відчуваєш, коли слухаєш пісню «Розлилися круті бережечки». І ви її послухаєте. Послухайте саме зараз і звернете увагу, що це виконання, яке ми вам пропонуємо, доходить, власне, до останньої строфи, яку ми добре знаємо, «Гей у лузі, червона калина», і не співає її чомусь. Хоч усі тексти, збірки народних пісень містять саме оці рядки, які ми сьогодні знаємо. Я думаю, що прослухавши ось цю пісню «Розлилися круті бережечки», ви надихнулися силою нашого козацького героїчного спротиву. Отже, як знайшли цю пісню, останню строфу з якої взяв Чернецький і вставив у п'єсу «Сонце руїни» про гетьмана Дорошенка? Пісню записали на початку 70-х років 19 століття у Єлисаветградській губернії, теперішня Кропивниччина, яка ще й досі, здається, називається Кіровоградщина. Коли цю пісню склали, яку ви щойно послухали, цю пісню склали, одні кажуть напередодні, а інші кажуть, думаю, що мають більше рацію, в часи національно-визвольних змагань козацьких воїн 1648-54 року. І ця національно-визвольна війна під проводом Хмельницького дуже перегукується із тим, що ми маємо сьогодні. Як припускає дослідниця творчості Степана Чернецького, вже тричі згадую її і дякую їй за її працю, пані Надія Мороквас, можливо, шановне панство, ця козацька червона калина десь на генетичному рівні озвалася в Чернецькому, коли до Львова приїхав гостювати театр Миколи Садовського, чоловіка нашої видатної акторки Марії Зіньковецької. І, можливо, цей театр, який приїхав до нас на гостини, так тоді це називали, а не як називають тепер іншим словом на гастролі, можливо, цей театр тоді цю пісню співав, і в Чернецькому вона прокинулася. Це одна, звісно, із версій. Отже, пропонуємо вам послухати цю пісню у виконанні унікального хору. Цього хору на чолі із Олександром Кошицем, який з ініціативи Симона Петлюри був відряджений в Європу, аби на початку ХХ століття, в часи національно-визвольних змагань 17-21 року, виспівати перед цілим світом
українську душу і сказати, що Україна – це не Московія, що ми не брати і не сестри, що в нас зовсім різна культура. І цілком логічно, що цей хор на чолі з Олександром Кошицем до свого репертуару взяли ось цей шедевр «Гей, у лузі червона калина похилилася» і співали не лише тих чотири рядки, яку співають навпереди й наші теперішні співаки, які дотепер так активно працювали в московському шоу-бізнесі, а тепер їм перемкнуло, що ж це сталося там у їхній голові, що вони перестали по-московськи співати. Але я повертаюся до Олександра Кошиця. Олександр Кошиць 1944 року, встигнувши ще в Нью-Йорку показати шалену «Ой, у лузі червона калина похилилася», відійшов у вічність. Так само відійшов у вічність в 1944 році і наш герой Чернецький. Осінь їх двох забрала, а наша визвольна весна їм знову повертає, їх знову повертає. Тому що Андрій Хливнюк почав співати цю пісню, власне, наприкінці лютого, на початку березня. Весна знову оживила нашу історичну пам'ять. Повертаємо тепер до Чернецького. Що він сам про це сказав? Що кажуть інші, для мене не особливо важливо. Багато що кажуть. Але що він каже сам? Як народилася у нього ця ідея вставити тих чотири рядки в п'єсу «Сонце руїни» про Дорошенка? Ми стали викінчувати давніше вже приготовано до вистави драму Пачовського. «Сонце руїни». Автор дав мені свобідну руку, як гарно, чуєте? Яка чудесна мова того часу. 100 років в тій мові. Дав мені свобідну руку скоротити придовго, протяжну, але прекрасну свою драму. Я це зробив, обтинаючи її більш, як на одну третину, та заступаючи пісню «Ой, не дивуйтеся, та добрі люди», пісню проти польську, я вже про це сказала, новою піснею «Ой, у лузі червона калина». А тепер увага, що спростовують сучасники, до котрої мелодію доробив я сам. Чуєте, що каже Чернецький? Я сам написав цю мелодію, яку ви щойно слухали у виконанні хору Кошиця. А Михайло Косак розложив її на дуті, дерев'яні і бляхові інструменти. Ошаліти можна. Дуті – це духова оркестра. І оця духова оркестра називається «Бляхові інструменти». І нікому з того не було смішно. Якби тепер сміялися ті, які нічого про свою мову не знають. Отже, нові строфи.
цього шаленого тексту, який поєднує між собою 17, 20 і 21 століття, виявляється, написав ще один січовий стрілець. Тому що Чернецького було, звичайно, покликано до австрійської армії, і він там відслужив і повернувся, коли Галичина вже була окупована Польщею. Так от той, хто дописав наступні рядки, називається Григорій Трух. І ви можете побачити його на екрані. 1894-1959 рік – це покоління Евгена Коновальця. Він був родом із села Гірного, що на Стрийщині. Він був поручником легіону українських січових стрільців і української Галицької армії, а потім прийняв чернечий сан і виїхав до Канади. Там він редагував журнал «Світло», там він написав фундаментальну працю «Життя святих» і дуже жартівливу пісню «Пісня підхорунжих», що свідчить про його досвід у творенні пісень. Інформацію про те, що він створив наступні рядки цієї пісні, ми здобули щойно у 1954 році. Уявляєте, який довгий шлях цієї пісні до нашого з вами серця або історія цієї пісні. І ось на екрані можете ці рядки бачити, що каже Григорій Трух. Коли одного дня, в серпні 14-го року, ми мали збірку на площі загальної бурси в Стрию, я почув, як мій сусід у ряді, урядник української каси в Стрию, Іваницький, підспівав собі гарну пісню, що мені дуже сподобалася. Її він навчився від артистів Львівського театру української бесіди. А від кого ще ж? На мою просьбу він переспівав мені кілька разів одну строфку, бо тільки одну строфку вони й співали. Одну строфку тієї пісні. Я навчився її на пам'ять, ой, у лузі червона калина. Оці слова так дуже підходили до тодішнього нашого положення, отак як зараз підходять нам до теперішнього становища. І так живо висказували всю нашу стрілецьку ідею, і так правдиво виповідають нашу сьогоднішню ідею, чи не так? Що я повторяв собі ту чарівну строфку раз у раз, а як наступного дня ми знову вийшли на вправи, я сів перед бурсою коло столика і склав ще три нові додаткові строфки. Яке гарне слово! Три додаткові строфки, що разом створили тую славну червону калину. І на екрані ви зараз зможете прочитати оцей священний сакральний текст. Згадую, як його співав все мій тато, заплющував очі і заливався якоюсь такою внутрішньою свободою, яку ніхто не міг забрати наших з вами святих батьків в часи дебільного совєтизму. Марширують наші добровольці у кривавий танк визволяти братів-українців з московських кайдан, а ми наших братів-українців визволимо, а ми нашу славну Україну геге розвеселимо. Ой, у полі ярої пшениці золотистий лан розпочали наші добровольці з москалями тан, пропускаю, як повіє буйнесенький вітер з широких степів та прославить по всій Україні січових стрільців. Але це ще не все. Це ще не все, бо це пісня ціла епопея. А далі, у 1980 році, у 20 столітті, співтворцями цього шедевру, що своїм корінням сягає 17 століття, співтворцями шедевру стали наші дисиденти Леопольд Ященко і Надія Світлична. Можливо, ці рядки для вас менше відомі, тому ми показуємо вам цю нашу силу. «Не хилися, червона калино, рости до гори, не журися, славна Україно, ми твої сини». Приспів «Не хилися, червона калино», а так, маєш білий, там приспів, так? «Маєш білий цвіт, не журися, наша Україно, маєш славний рід». І так далі. Ну, ось така, шановне панство, унікальна історія із цією піснею, яка стала славним січових стрільців, зокрема, після переможних стрілецьких боїв над річкою Стрипою, а це притока Дністра, що на Тернопільщині. Звісно, що треба наголосити ще й на тому, що Степан Чернецький разом з Богданом Весоловським написав відому пісню «Танго, прийде ще час». Що кажуть сучасні дослідники? Деякі з них кажуть, що мелодія народна,
А дехто каже, що автор цієї мелодії – це взагалі Михайло Гайворонський, який був головним капельмайстером, диригенту військового оркестру армії Української Народної Республіки. Я не знаю, кому вірити. Я вам кажу те, що пишуть сьогодні науковці. Натомість сам Чернецький каже, що автор музики таки він. Звісно, я не можу не згадати основної праці Степана Чернецького, а основна його праця – це, звичайно, історія українського театру в Галичині. Театру «Руська бесіда» передусім. Наш видатний український кінорежисер і драматург, якого розстріляли 37-го року, 23 березня 1914 року виголосив пролог укладу Чернецького, пролог укладу цього театру «Руська бесіда». «Несли своє мерідне слово, – каже Курбас, – у всі закуте незабуті, апостолами і рабами були для тебе рідна мова». Мабуть, найбільшою трагедією для Чернецького стало те, що він змушений був пережити, шановне панство, другу дику московську окупацію нашого краю. Тому останні рядки про те, з яким болем він каже про це, будуть у вас на екрані. Згадую його донечка, яка доглядала свого батька, Леся. Тато був вражений, коли побачив других москалів 1939 року. Чому других? Бо він пам'ятав російських офіцерів з Першої світової війни. Він тоді з ними воював, як осічовий стрілець. Такі прийшли дрібонькі, росту не було в них, азіяти, очі вузенькі, лиця вилицюваті, а до того ще й обмотки на ногах. І шпринці з тих шинель висіли. Тато каже, Боже мій, що з них стало? Шановне панство, найкращі москалі сьогодні – це, звичайно, у чорних пакетиках. Тоді ми не будемо казати, що з них стало, а ми скажемо, що ми їх нарешті перемогли під звуки і текст незнищенної червоної калини і від Чернецького, і від нашого народу, і від Труха, і від наших дисидентів. Слава нації, смерть ворогам!